Александр Юрчак, генеральний директор АПАУ, керівник проєкту CrustRise. Так, я вже вам трошки надоїв сьогодні своїм мільканням зліва направо, зад вперед. Тому ще трошки терпіння, і ми будемо завершувати, тому що ми трошки ми перебрали, але я це що до нашої публіки в онлайн. Ну, нам тут дуже цікаво у студії, всі такі, може, трошки стомлені, але да, це спілкування, яке насправді дуже корисне і цікаве. Тому не знаю, як вам там в онлайн, але ми тут, ну, коротше, нам тут весело. І остання презентація на сьогодні – це трошки така резюмуюча, можливо, цей захід сьогодні. І оскільки це ми говоримо про регіональний розвиток, регіональний ландшафт, у нас сьогодні досить велика аудиторія, яка представляє різні регіони України. Так, тобто фактично у нас сьогодні вся географія, і Львів, і Івано-Франківськ, Вінниця, Київ, Миколаїв, Запоріжжя, Полтава. Тому, звичайно, і нашу аудиторію, і це те, що ми розвиваємо в рамках і проєкту, і в рамках АПАУ, це як стимулювати, прискорити регіональний розвиток. Ну, моя презентація називається «Регіональні координати». Тобто, як задати ці параметри, ці вектори розвитку, щоб вся спільнота, всі регіональні спільноти могли працювати досить ефективно. Ну, тобто, класичний такий концепт чи фреймворк стратегічного планування, тобто ми можемо рухатись в точку Б, коли ми розуміємо, де ми зараз знаходимося, так? Тобто, і питання, яке ми сьогодні дискутуємо, цей ландшафт, це все відноситься до питання, де ми зараз. Да? Де ця точка А? Як її виміряти? Відносно чого? Да? Відносно чого? Це головне питання. І, звісно, можемо взяти найпростіше позиціонування, скажемо, ну, є Харків, давайте відпозиціонуємося якось по відношенню до всієї, а де Україна, і ми в Україні, і, звісно, далі можемо масштабувати там, а де ми в Східній Європі, і рухатись таким чином ще далі. Да? Ну, якщо брати за основу якісь, перше, що приходить в голову, можемо взяти за основу якісь світові рейтинги. Де Україна в індустрії 14 світових рейтингах? Ви вже знаєте, багато комунікували раніше там дані Всесвітнього форуму WEF, да, World Economic Forum, да, економічний форум з Давоський. Це приблизно ті самі дані ЮНІДО, тобто є в передовиках, так мовити, три сегменти лідерських країн, це від ЮНІДО, так, де є, ну, країни, 10 країн, які задають, власне, напрями розвитку індустрії 4.0. За ними йдуть не тільки задають там напрями, але може щось виробляти. За ними йдуть послідователі, да, використовувати технології, і ми попадаємо аж тут от в опоздавши, да. От Україна, тобто це 16 країн, які, ну, деякі технології ми ще можемо виробляти, да? Отак нас класифікує ЮНІДО. Тому якщо брати цю класифікацію міжнародну, це досить свіжий звіт, він минулого року. Він перекладений російською мовою, тому я рекомендую. І що цікаво у цьому звіті, він дуже чітко задає параметри, всі критичні зони, що потрібно робити, щоб нам якось доганяти, ну, принаймні, перейти на наступну сходинку. Так? І у нас, ну, от мені дуже шкода, що наш пан, який дуже цікавився, Сімсон, да, Едуард Сімсон, він не присутній, тому що, ну, ви знаєте, хто за нами слідкує в асоціації, у нас, ну, просто дуже багато матеріалів аналітичних, де Україна, що нам треба робити і так далі, і так далі. Це один з фреймворків, яких у нас чисельні, там, які описані там на кількох сайтах, що нам потрібно робити, да? Ну, тобто ви бачите, це згідно цієї методології ЮНІДО, ми розклали декілька рівнів, тобто ми говоримо, звісно, про цифрове виробництво, і це якраз згідно рекомендацій РУНІДО описані критичні місії, тобто що таким країнам, як Україна, потрібно робити, щоб прискорюватись. Тобто вони визначають критичні зони, да, наприклад, повинні бути якісь інституційні рамки. Ну, іншими словами, те, що ми сьогодні багато говорили, є якесь регулювання має бути, тобто це само собою не робиться. Да. Технології, звісно, мають бути доступні, ми повинні працювати багато над модернізацією виробництв, да, як казав сьогодні пан Зідіш, що була індустрія 4.0, повинна бути індустрія. Ми повинні дуже скорочувати розриви МСБ, і це чудові дві попередні доповіді, які ви сьогодні чули, вони якраз стосуються того, що, ну, от просто так малому бізнесу взяти і стати 4.0 так не буває.
Да, це величезні розриви, які є сьогодні в підходах. І, звичайно, людський капітал. І ну, все, що ви бачите в червону, фактично в Україні в зачаточному состоянні. Да? Тобто воно в нас, ну, от наша асоціація, там, ми там 5 років намагаємося щось зрушити з місця, там, розвиваємо якісь, ну, от, там, чи центри 4.0, де у нас тут. От в зеленому це те, що ми там своїми силами асоціації нашої спільноти намагаємося хоч трішки зсунути. Да? Ви знаєте, у нас працює технічний комітет. У нас була ініціатива запуску три центри 4.0, один з них в Харкові. А зараз ми фактично знаходимося тут, ось і кластери ІАМ, і так далі. Але цих інструментів набагато-набагато більше. Це саме те, про що говорила Анна. Що такі масштабні речі, ми ж говоримо про революцію. Це ж четверта промислова революція. Що робити революцію, ну це ж не просто там зробити наступний крок. Тобто це дуже масштабні програми, які, звісно, у нормальних країнах, вони дуже підтримуються державою. Ну, наш державний рівень, ви бачите, що наш рівень там, чи цифрова стратегія, чи промислова, інноваційна, фактично не діють. Вони не діють, у держави їх немає. Ну, тобто, на папері, можливо, вони десь є, але ну, на практиці їх нема. От, тому з цим пов'язаний наш такий трошки стан мобілізації всіх спільнот, так, тому що, звісно, ми повинні знайти свій шлях, якщо ми дійсно не хочемо там лишитися в тих фазі відстали, тому що насправді, якщо ви слідкуєте за цими всіма рейтингами, то розрив зростає. Розрив між Україною, де ми знаходимося, і як швидко крокують розвинуті країни, особливо Китай зараз, це ж шалена конкуренція, де Китай, азійські країни і так далі, він зростає. Тому ще раз, що мають робити регіональні спільноти? Ну, перш за все, це наша рекомендація. А знайти для себе, ми говоримо зараз про кластер, да? знайти для себе аналогічний європейський кластер. Ну, наприклад, ці слайди я показую в Запоріжжі, от, наприклад, маленьке місто Оденса, 150 тисяч чоловік, дуже розвинутий кластер, як більшість європейських. Вся інформація на сайті, це інформація з річного звіту, і ви можете просто подивитися, які в них цифри. А от яка їх перформанс, да? Скільки вони залучають, наприклад, верніше, генерують в своєму кластері. Оборот майже 900 мільйонів доларів у 2018 році. Да? А експорт 640 мільйонів доларів. Залучили інвестиції за 5 років 800 мільйонів доларів, да? Верніше, євро. Євро, да? І так інше. Хоча всього їх в 130 компаніях, які об'єднує кластер, ну, 4 тисячі чоловік. Да? От вам сучасний європейський кластер. Ми кажемо, ну, в Харкові скільки населення, там скільки нас? 1,5 мільйонів, да? Тут в 10 разів менше. І кластер має отакі параметри. І це не є якийсь там виняток, це типовий industrial high-tech кластер, просто який вибрав свою спеціалізацію, свій напрям і зрозумів, куди їм рухатись. Да? І таких кластерів маса в Європі. Ви можете, є сайт ECCP, European Cluster Collaboration Platform, ви можете там дуже легко, зараз вони зробили дуже зручну фільтрацію, ви можете вибрати саме той кластер, який відповідає вашій спеціалізації, вашому профілю, і знайти собі партнера, наприклад, і розуміти, на кого ви підтягуєтесь. Це називається методом бенчмаркінгу, але ну, насправді, це одна з таких рекомендацій, що ми рекомендуємо, як починати рухатись до міжнародної співпраці. Да? Тому що ну, тут, що кидається у вічі, це кількість членів кластера. Да? І це типовий європейський кластер. І знову ж таки, про що це говорить? Що місто, яке 150 тисяч чоловік, в якому кількість компаній не більше, як в Харкові, але ми розуміємо, що більшість з них об'єднані в кластері. І за рахунок кластерної кооперації вони набагато більш конкурентоспроможні. Ну, інше, це вже більше так для тої категорії наших активістів, які ми називаємо policy maker. Да? Тобто ті люди, які системно займаються, ну, оцими питаннями, що сьогодні звучали. А де наші інструменти? Де наші політики? Да? Ну, оце один з таких фреймворків на СОПАУ, коли ми говоримо, що оця зона саме кластерної кооперації, да, де ми кажемо, сьогодні бачили чудовий приклад, елеватор 4.0, коли є системний інтегратор з УТП, він об'єднаний з софт-девелопер, він об'єднаний з IT-інтегратором, він має зв'язки з там, кількома вендорами, тут був Schneider, да, OT-IT, тут 1С, і цей ланцюжок працює для того, щоб тут на виході був елеватор 4.0. Да? Ця схема не буде працювати системно, коли у нас немає інструментів,
оце зона потік інновацій, коли у нас немає інституцій відповідних. От кластери, ми саме тут знаходимося, чому потрібні в кожному регіоні розвинуті кластери. Але десь там в чаті задавали питання, чи вчора це було, а де, чекайте, це ж не тільки кластери, повинні бути там торгово-промислові палати, агенції регіонального розвитку, асоціації, звісно, локальний гавернмент, да, тобто обласна рада, міська рада, всі приймають участь в тому, щоб ця схема крутилася, щоб всі коліщатка, три площини працювали системно. Тому ще раз, якщо це якось систематизувати, ну, звести до простих речей, ми хочемо у квітні зробити регіональну сесію, верніше, стратегічну сесію саме по пошуку тих напрямів, куди має рухатись Харків, да, і регіон. То я би сказав, що їх не так багато, цих критичних зон, ми вже них проговорили, це просто інша трошки конфігурація. Звісно, мають бути якісь цільові програми розвитку пріоритетних секторів. І тут питання, те, що сьогодні звучало, а які пріоритетні сектори в Харкові? Машинобудування, ну, начебто воно визначено, але це досить загальне. Можливо, ми можемо трошки профілювати, яке конкретно, яка область, якого машинобудування, чи там іншого будування, чи якоїсь іншої техніки, да? Але чим точніша ця спеціалізація, тим більше шансів. А зараз це все досить розпливчато. Ну і звісно, тут KPI має бути, наприклад, кількість проєктів регіонального розвитку області індустрії 4.0. Коли ми зараз йдемо програму Харків, план заходів до 2023 року, ми бачимо там, ну я знайшов там більше 10 проєктів IT-кластеру, які більше пов'язані з освітньою системою. А от що стосується індустрії 4.0, ну, по-моєму, там немає нічого. Ну, дуже щось дотичне, щось там можна за вуха притягнути, але це не те, що нам потрібно. Нам потрібно дуже чітко перелік власних проєктів, які підтримуються обласною радою, які приклеються Харківською мерією, які спрямовані на розвиток індустрії 4.0. То саме про діючі інструменти та інституції. Тобто, ще раз, ми говоримо про ці речі. Да? Де вони на оригінальному рівні? Якщо їх немає, якщо вони не включені, не буде ніяких інновацій. Кожен малий бізнес буде там, буде виключенням з правила, а не правило, яке щось досягає. Тому ще раз, тут повинні бути, тут ми вимірюємо кількістю діючих інструментів, які реально працюють в даному регіоні. Ну і так далі. Тобто, коли ми говоримо про виробничу кооперацію, чим її вимірювати? Ну, по-перше, ми говоримо про ланцюги як внутрішньої доданої вартості, так і зовнішньої, так і окремо експорт. Да? Ну, зовнішній – це інтеграція в ГЛВД. Да? Тому, звісно, тут так само треба визначати свої показники, треба розуміти, де ми зараз і далі, який показник ми ставимо, щоб це все програми запрацювало. Ну і звісно, коли ми говоримо про інноваційну екосистему, так само розвиток інноваційної інфраструктури, а в нас там є окремі свої моделі, чуть не методички вже, як її розвивати, які там зони, як проходити долину смерті. Ну то це важливі речі, але якщо ми не почнемо ними управляти, так само от, з панством, які сьогодні були представлені обласною адміністрацією, да, це якраз був департамент освіти і науки, воно не буде працювати. Да? Та треба спільно визначати ці параметри. І ще раз, в чому тут заклик? Ми бачили цю картину в Миколаєві, ми бачимо сьогодні в Харкові. Зневіра машинобудівників, оце, що говорив сьогодні пан Сімсон, да, настільки велика, що вони навіть не йдуть на контакт. Якщо вони не йдуть на контакт, не приймають участь в контакті з обласною радою, ну, свято місце пусто не буває. Ми бачимо, там раптом домінує тотально IT і агро. А тому що вони йдуть на контакт. Вони йдуть, вони кажуть, ось наша пропозиція, ось наш проєкт, виберете? А що чиновникам? Чиновникам яка різниця? Їм треба, зрештою, там ставити галочки в своїх планах. Ну, вони ставлять. Ну, я трошки утрірую, да? але десь так воно виглядає. От, тому ще раз, оці речі нам потрібно профілювати. Знову ж таки, це не є якась там, там тверда пропозиція чи навіть рекомендація. Це, скоріше, рефлексія, тому що без цих речей ми не бачимо речей, які починають об'єднувати владу, місцеву владу, так, науку, бізнес. І де ми чітко маємо якісь конкретно визначені показники, де ми сьогодні у 21-му році, де ми хочемо бути у 23-му році. І кластер тоді стає рушієм, який затягує тоді в свою орбіту всі категорії, всіх гравців. Ну, ще раз кілька мазків до цієї картини про Харків. Тобто у нас є проєкт, якраз на це направлена інтеграція влади, науки, бізнесу, громадськості, да, це смарт-спеціалізація. Тобто тут Харків виглядає начебто непогано, тому що у вас досить хороша порівняно з іншими регіонами напрацювання по смарт-спеціалізації, і там велика увага приділена індустрії промисловим хай-тек. Але коли ми дивимося, і, до речі, вам ці питання задають представники обласної ради там, і інших там гілок влади,
А конкретні проекти де ваші? Інвестиційного розвитку, інноваційного розвитку? IT-кластер є. Машинбудівники мовчать. Ну от, от така картина. Тобто треба виробляти ці проекти. Оце, наприклад, картинка, що виробив Миколаїв за дві стратегічні сесії, де вони чітко виробили, які проекти вони бачать в розвитку своєї інноваційної екосистеми регіону, які проекти вони бачать в розвитку інженіринг R&D, які проекти вони бачать в розвитку експорту і інтернаціоналізації. І місцева бізнес-спільнота погодила між собою ці плани. Коли ці плани, ці проекти погоджені між собою, нема проблем їх рухати вже далі, спільно виходити на рівень там обласної влади чи мерії і так далі. Тому що, в принципі, вони готові підтримувати. Ми можемо скільки завгодно критикувати чиновників, але по моєму особистому досвіду я не бачив таких, які відмовляють. Дуже багато готові співпрацювати, вони кажуть, що ви нічого не пропонуєте. І ми граємо в цей футбол. Да? Що ми критикуємо владу, кажуть, що вона нічого не робить, а влада нам в футболі взять м'яч, каже, а що ви хочете? Да? І знову ж таки, ключова помилка промисловців, що вони весь час очікують чогось від центрального уряду. Звісно, у нас є багато речей, які має регулювати Київ, які має регулювати центральний уряд, має регулювати парламент. Але багато речей можна робити на регіональному рівні. І це треба рухати. Я тут вже не буду вдаватись в ці тексти. Ну, тобто, ще раз, те, що ми сьогодні дуже яскраво бачили, що потенціал величезний, і дякую і Івану, і Олегу останні виступи наші, які говорили про цей потенціал. Але треба розуміти, що IT-галузь, ну, Global Logic, ну, тобто, розуміти, коли ми щось починаємо входити в якісь, скажімо, тертя, і, наприклад, ставати в позицію таку, я би сказав, конкурентну, да? Коли ми кажемо до компанії IT, як Global Logic, та ви тут у нас кадри забираєте з університетів, да? Ви тут такі-сякі, ну це не серйозно. Ну зрозумійте, потенціал сьогодні IT-компанії, він на голову вищий, чим там, не знаю, чи той потенціал там машинобудівників і інші, які ми сьогодні говоримо. Вони просто, як кажуть, розмажуть. Да, якщо входити, нам треба кооперуватися, а не конкурувати. От, тому, але треба розуміти, що вони значно-значно попереду. Коли ми дивилися Elevator 4.0 і з трудом знаходили там якісь сьогодні технології 4.0, да, і ви бачили сьогодні презентацію Global Logic, то це дуже велика різниця. Да? Тобто вони реально працюють, компанії, які працюють на світових ринках, і це нормально. Да? Тому що вони давно синхронізовані з великими світовими виробниками. Да? І, відповідно, вони давно в індустрії 4.0. Те, про що сьогодні говорив Global Logic, я бачив у 2016 році там, від Luxoft, від інших великих компаній. Вони вже давно тоді використовували, застосовували технологію 4.0. От. Тому нам потрібно розуміти, що це відставання, воно може зростати, поки ми не почнемо виробляти ці проекти прискорення, як прискоритись, як присхронізуватись, як вирівнюватись. От. І ще раз, причини відставання зрозуміли. Промисловці мають виробити власну агенду розвитку. Коли ця агенда буде там у кожного в своєму гаражі, чи в своєму там кооперативі, чи на своєму хуторі, да, воно працювати не буде. Це має бути спільна агенда, яка узгоджена між машинобудівниками, інженірингом, автоматизаторами, частину IT-компаній, яким чином розвивати цей промисловий хай-тек потенціал міста і регіону. Власне, це все щодо конкретних якихось пропозицій. У нас фактично те, що виробляє кластер на квітень, у нас оця стратегічна сесія, ну, я буду говорити з паном Зайцевим, щоб він конкретно вже тут, і ми сьогодні говорили з представниками ОДА, щоб ці дати вже назначалися, коли це буде сесія. В рамках самого кластеру, і я дякую Олегу, ми починаємо вже між кластерами візити. У нас так само є така ідея, щоб ми зробили такий більш системний візит в IT-кластер, познайомилися з їх практиками. Так? Завтра ми поїдемо на підприємство, одне з, що Олег називав, де високий рівень автоматизації, і завтра у нас буде візит в «Окомашина». В «Окомашина», до речі, кількість місць вистачає. Всі, хто бажає, будь ласка. От. Кластер харківський подасться в квітні на приєднання до платформи ECCP. Там є свої вимоги, але коли ви приєднані, там моментально відкриваються ці можливості колаборації в широкому європейському просторі, тобто там всі контакти європейських кластерів і так далі, це все доступно. Надіємося, що ви пройдете цю процедуру. І вже в кінці квітня ми плануємо першу таку велику міжнародну подію, Cluster Week. Зараз обговорюється формат, нас знову ж таки підтримується частина проєкту GIZ,
Дякую MGIZ за цю підтримку, але фактично це більш масштабна подія. Зараз мова йде ще про кооперацію з додатковими партнерами, але ми хочемо зробити такі обміни широкі, приблизно як сьогодні, тільки вже в міжнародному масштабі, тобто там будуть країни Східного партнерства, це 6 країн, що називали сьогодні, це Україна, Білорусь, Молдова, Грузія, Азербайджан і Вірменія, і країни Балтики. Да? Ми вибрали країни Балтики, щоб всі були так інтенсифікувати ці обміни, тому що ну, все-таки там вони не так давно вийшли. Да? Ну, вони ще говорять російською, там багато з них, і ну, щоб спростити ці обміни, в тому числі в плані там, мовних бар'єрів. А знову ж таки, тут колеги з Білорусі нас вже підтримують, і Forbis нас підтримує, тому я сподіваюся, що у нас буде таке широке партнерство в рамках організації цього кластерного тижня буквально через місяць. Ну, якщо коротко, це все, і хто в нас не в кластері, приєднуйтесь. Що питання?